Врятувати рядового Руслана, важко поранений під час визволення Маріуполя, боєць батальйону «Азов» потребує негайної допомоги. Під ногами у 38-річного Руслана Берладіна в одному з боїв вибухнула міна. Осколками легіонеру, а саме так його коротко називають друзі, пошматувало внутрішні органи та руку. Чоловік лише дивом вижив. Нині на відновлення здоров'я добровольцю «Азова» потрібні дороговартісні медикаменти. Він уже 10 днів, як не може харчуватись самостійно, однак усе одно всміхається. Його рука тримається лише на гвинтах, та чоловік не втрачає гумору. Боєць батальйону «Азов» Руслан Берладін без перебільшення став майже національним героєм. Вчора п'ять я бачив по телевізору. Юрист за фахом із Чернівців, він покинув всі особисті та бізнесові справи і добровільно пішов на передову. Визволяти від бойовиків Маріуполь він вирушав, зізнається, як в останню путь. На плечах протитанковий гранатомет. У кишенях гранати. Планував наперед, якщо буде критична ситуація, власноруч знищити і ворогів, і себе, аби не потрапити у полон. Був вистріл снайпера, заряд гранатомета, який був на плечі. Пальхвизі заряди вже на мені здетонували. Це останнє відчуття чоловіка від операції в Маріуполі. Бойові товариші вже згодом йому розповіли. В точці, де Руслан висадився з машини, було закладено міну. Сепаратисти підірвали її дистанційно. Короткими очередями прикриває переходи групка. Через малосумісні з життям поранення легіонер уже переніс кілька складних операцій. Хірурги Маріупольської лікарні збиралися ампутувати праву руку. Це була п'ятниця 13-та. Врятувала швидка реакція побратимів. Єдиним на всю Україну госпітальним літаком пораненого доправили до Києва. Самоліти, скора допомога, транспортування Руслана непосередньо в Київ і виїзд врачей. Тобто, це все за счет государства. Попереду у Руслана ще тривала боротьба за життя та здоров'я. Потрібно ставити протез плечової кістки, пересаджувати шкіру і м'язи замість ділянок, які знищив некроз, та головне, необхідно відновлювати розірвану осколками печінку зі стравоходом. Там є дві треті печені, сильно скомпрометірована, поджелудочна железа. Кишечник. На найближчий місяць медики оцінюють потребу в ліках на суму до 200 тисяч гривень. Один антибіотик, допустимо, разове введення, він може стоїти 1000 гривень. Це рахунок сестри Руслана Берладіна, на який небайдужі українці можуть переказувати кошти на реабілітацію пораненого добровольця. Сам хлопець після одужання має намір повернутися до лав батальйону. Наталя Набокова, Вадим Верба, Спецкор 2+2.